Вони доставляють волонтерку лікарням, аби рятувати життя наших героїв. Ліки, кисневі трубки, хірургічні набори, стерильні халати, перев'язувальні матеріали та пелюшки для пацієнтів. Таку допомогу отримала одна з лікарень Дніпра. Медикиня Наталія каже, усе це вкрай необхідно для порятунку поранених військових та цивільних. З тою великою кількістю пацієнтів, які сьогодні госпіталізує кожна опорна лікарня, ці витратні матеріали, вони мають велику потребу, тому що вони закінчуються і знову до нас поступають пацієнти, яким це необхідно. До лікарні передали і усе для операцій та реабілітації пацієнтів. Волонтери наголошують, ця допомога необхідна, бо Дніпро – прифронтове місто з найбільшою кількістю поранених захисників. Тут близько 8 палат. Вони приїхали у великому 40-тонному морському контейнері, який плив до нас за океану. Загалом тут вартість вантажу десь на 50 тисяч доларів. Волонтери допомагають 35 лікарням та 50 стабпунктам прифронтових регіонів – на Дніпропетровщині, Донеччині, Херсонщині. Зокрема, обладнання відправляють і на Харківщину у Вовчанськ, по якому ворог щодня випускає сотню снарядів. Ми доставили 8 40-футових контейнерів, в якому здебільшості знаходилось це медичне обладнання, розхідні матеріали, антибактеріальні препарати і, саме головне, набори для того, щоб одноразово виконувати в будь-яких польових умовах на допомогу військовим. Вже днями на Херсонщину волонтери відправлять реанімобіль з надсучасним обладнанням. Він рятуватиме життя пораненим бійцям, а на Донеччину – авторефрижератор для евакуації полеглих захисників. Альбіна Гриненко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».